Програму співфінансування ОСББ та ЖБК, яка працює у Дніпрі, найближчим часом планують змінити. Кажуть, це через новий закон про публічні закупівлі. Якщо раніше ОСББ та ЖБК дозволялося напряму заключати договори з підрядниками на суму до 200 тисяч гривень, то тепер доведеться проводити тендери. Зміни до програми співфінансування депутати міськради внесуть вже на найближчому пленарному засіданні. Що саме планують скоригувати? Дивіться в наступному сюжеті. Вже 30 років, як створили ЖБК-306. За цей час, розповідає його голова Катерина Мацієвська, усі ремонти будинку та оздоблення прилеглої території мешканці фінансували самостійно. Цьогоріч за допомогою міської програми співфінансування ЖБК та ОСББ планують відремонтувати дах. Певний відсоток коштів на ремонт дають мешканці, іншу частину виділяють з міського бюджету. Кому надати гроші, визначають під час конкурсу. Нерідко, каже Катерина, у ньому перемагають ОСББ, що зі свого боку пропонують більший відсоток співфінансування. Изначально, когда мы подавали документы на участие в этой программе, была как бы процентная ставка. У нас мы подавали 40 для того, чтобы пройти конкурс, потому что идет очень большой конкурс, как бы и не все в состоянии как бы этот процент, который чем больше заявляешь, его освоить эти деньги собрать. Зміни до закону про публічні закупівлі змусили керівників ОСББ та ЖБК не тільки клопотати про отримання коштів, а й про їхнє використання. Якщо раніше вони напряму заключали договори з підрядниками, тепер будуть змушені проводити тендери. Розібратися самостійно в законодавчих хитросплетеннях, виявилося, можуть не усі. В прошлом году 330 победителей, з них приблизно 250 успіло заключити прямі договори, около 80 условно не успіло і тендерилось. З цих 87 так или иначе не освоили деньги по каким-то техническим своим причинам. Вони не справились. Щоб допомогти керівникам ОСББ та ЖБК розібратися в тендерних процедурах, у міськраді хочуть створити нове управління по роботі самоорганізацією населення. Його фахівці допомагатимуть головам ОСББ та ЖБК складати технічну документацію, організовувати закупівлі. А от бюджет для програми співфінансування збільшать. Відсоток, що мають сплатити мешканці будинку, зменшить з 36 до 25, а от для новостворених ОСББ – з 25% до 20%. Ми з початку року можемо запланувати какие-то виды работ. То есть мы будем понимать, что нам нужно заявить в 25%, у нас будет такая сумма, мы можем предупредить жильцов. Керівник ОСББ «Оберіг» Андрій Міщенко розповідає, за 5 років об'єднання змогли оновити електромережі, комунікації, частково під'їзди та прибудинкову територію. З нововведеннями, які пропонують міські чиновники, каже, буде складніше відстоювати інтереси жителів. Нам важче прописувати тендерну свою документацію. Хотя вот управление пишет, пишите нам письма, мы будем их выставлять. Вот. Но, скажем так, принимать и отклонять подрядчиков будет управление. Дальше заключает договор с подрядчиком управление. Мы заключаем всего лишь на свои 25%, вот, согласно этой программе. У змін, які пропонують внести до міської програми співфінансування ОСББ та ЖБК, є прихильники та противники. Наразі тільки 600 міських об'єднань регулярно долучаються до цієї міської програми. Загалом же їх у Дніпрі понад 1500. Чи зможуть депутати міськради проголосувати за зміни у програмі співфінансування, вирішать у середу, 24 березня, під час чергового пленарного засідання. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».